У цифрах, датах, астрологічних прогнозах люди намагаються знайти відповіді на найважливіші питання у їхньому житті. Отож, сьогодні будемо говорити про нумерологію, про ті цифри числа, які нас давно вже турбують, і можливо, ми не знаємо, що означає та чи інша комбінація цифр. І з цим питанням звертаємося до гостя, який вже є у нашій студії. Це Сергій Лянин, нумеролог-ігропрактик і засновник розвиваючого проєкту. Пане Сергію, добрий день. Добрий день. Ми раді, що ви сьогодні у нашій студії і я. Я знаю, що цифри це так завжди у вашому житті. Ви їх вправно складаєте, і знаєте що до чого, та як можна одну або іншу цифру розгледіти і побачити там щось інше, Так, звичайно. Чи потрібно так ж довіряти тим цифрам, і чи можемо ми спиратися? Ну, от, наприклад, які такі комбінації, люди часто звертають увагу, там багато двійок, наприклад, mm -hmm. чи багато там тринадцять, так, чи там чотири, і чи 8. 8, так? І, і ось ці цифри вони не дуже викликають довіру. Чи справді це так, і як нам треба реагувати, бо скоро вже е, новий рік настане, цифри трошки будуть змінюватися, чи зміниться життя? Дякую, це дуже таке об'ємне питання, але буду потрошку відповідати. Е, дивіться, цифри супроводжують нас на протязі вже дуже багато, багато, багато років, і е, існує така магія цифр чи в справді вона є, чи справді її нема, це, в це можна тільки вірити. Ну, як кажуть, по вірі вашій, то і буде вам. А, то ця магія, і вона оточує нас з усіх боків. І ті цифри, що ви кажете, якщо чоловік бачить 1-1, чи 1-2, чи 2-2, це ще її звуть ангельська нумерологія, вона привертає увагу. Якщо ви бачите, постійно бачите, дивитися на годинника, там 11.11 11, або 22.22. два, 22. Якимось... бажання треба замовляти. Так, або бажання, або може молитву якусь треба прочитати. На щось, оце оточуюче пространство, на щось звертає вашу увагу, загострює вашу увагу. Подивіться в себе, прислухайтесь до себе, подивіться, що відбувається навколо вас, про що вам треба задуматися. Це такі знаки, знаки, які подають цифри, подає всесвіт через цифри до нас. Угу. А, багато разів ми вже кінець світу переживали, так переживали. і стільки вже багато було різних цифр і комбінацій, які свідчили про те, що ну все, це вже цього року вже буде точно щось погане. А, ну живемо поки що, так <смас> і сподіваємося, що й далі буде продовжуватись наше життя, і все буде добре. Але все ж, війна і ті незгоди, які зараз на нашій землі угу. і в світі дуже багато катаклізмів, чи якось вони пов'язані з тим, що є. З розташуванням планети, зі збігом цифр, з якимись іншими сигналами, які є, і про які так активно зараз говорять астрологи, і кого як не астрологів, люди починають дуже так ретельно вивчати, дивитися на їхню інформацію, шукати відповіді. Ось як з цим бути? Дивіться, і ще раз звертаю увагу на те, кожен вірить у щось. Хтось вірить у астрологію, хтось у нумерологію, хтось ні в що не вірить. І це право кожної людини. І а, для когось, у когось в його світі, особистому світі, це існує. Для нас, астрологів, нумерологів. Так, це є підказки. Астролог дивиться натальну карту, він дивиться, як розташовані планети, він бачить а, судьбу чи то країни, чи то людини, і він може це считати. Нумеролог дивиться у цифри. У цифри року, які з яких складається рік, у цифри особисті людини у кожної у кожного з нас є особисті цифри, дата народження. Оце вона така є, вона запечатана, і це наш такий особливий цифровий код. Е, такий спеціаліст дивиться у свою карту астрологічну чи нумерологічно, і вже з неї, по тим знанням, які він вже отримав, колись якими він користується в житті, він цю інформацію зчитує і вже подає тоді людям. Угу. Пане Сергію, ну мабуть, всі зараз хочуть запитати вас, ну чи щось буде на краще? Це взагалі пов'язано з цими цифрами, які змінюються. Були багато було дві, як там нуль зараз трійка буде Юля. А що не на краще? Ви знаєте, українці? Я ніколи не перестану цього казати. Українці це нація, у якої почуття гумору, воно отакезне, отакезне, і що б не просне навколо нас не траплялося. Українці вміють все якось так обіграти, що можна з цього. Похохотати, якось, усміхнутися. І ви знаєте, навіть сьогодні я запостив у Сторіс такий постик, і там написано: погано, що зима, добре, що не ядерна». Ага, тобто посміятися можна з чого тобто, завгодно. Тобто, Що погано, добре, що не ядерно, а що добре? Тобто, тут сказати однозначно, чи буде краще чи ні, мабуть, не можна, так тому що кожному кожній людині вдається з чогось поганого знайти для себе краще. Само собою, дивіться, для когось криза це дуже важкі часи, і вони давлять, і людина дуже гнеться їй тяжко. А для когось криза це така точка старта, в якої, з якої вона стартує, вона становиться міцніше. Вона становиться впевненіше, і тому для кожної людини це дуже дуже особисто відчувається. Ну, так, в... є часи, які відчуваються для багатьох не ну, дуже зараз легко можуть, для, для багатьох, багатьох важко, не дуже легко, так, тому що Але все ж навіть це... у цій масі багатьох кожен проживає цей час дуже по різному як треба ставитись до своїх особистих цифр, які цифри, про що свідчать? Чи можете ви зараз трошечки хоча б розповісти, ну, щоб людина могла вміла якось розшифрувати, що вирішить? Звичайно, там їй скільки дається? в нас часу? Ну, так, коротенько, дивіться, звичайно. Сама така дуже дуже проста комбінація це подивитися у свою дату народження і взяти день народження. День. Просто день. І ну, знаєте, коли людина йде до номеру? Часто людина каже, ну, я хочу подивитися свої якісь сильні сторони, чи може свої якісь слабкі сторони, що треба підтягнути, а на що треба спиратися. І це е, саме, саме ну, найвірніше рішення. Так от, якщо подивитися просто на свою дату народження, то ваша дата народження це ваш талант. Ваш талант. І е, якщо ваша дата складається з двох цифр, зводите до одної і дивитесь. Е, я можу зараз розповідати ну, про їх кожну не цифру. Багато. Ну дивіться їх їх дев'ять. Їх їх може... Якщо ми на кожну приділимо по хвилині, чи вміститься Можна. в ефір. Можна, Давайте дев'ять так. Давайте. Ну, може це комусь буде дивіться, цікаво. дивіться. Якщо у вас в даті народження сума цифр, чи це одиниця, чи це десяте, чи це дев'ятнадцяте, чи це двадцять Складаємо складаємо до, одиничку, до одиниці так. до одиниці. Це впевненість, це сміливість, це лідерство. Тобто комусь треба цьому вчитися бути лідером, брати відповідальність. А у людини, у якої в даті народження вже це є, у неї потенціал лідера вже закладено. Одиниця. Двічка. Двічка це завжди одиниця плюс одиниця. Так є одиниця, лідер там чи не зовсім лідер. І він зустрічається з другою одиницею. І це люди, які дуже вміють. Підстроїтися, дуже вміють а, зрозуміти іншого. Це дипломати, природжені дипломати, які дуже-дуже можуть з будь-якою людиною порозумітися, і це їх талант, це їх така си, си, сильна така черта. Дивіться далі. Три. Три дуже така цікава цифра. А, Бог любить трійцю. І три три, три дуже багато в нас зустрічається. Три це цифра оптимістів. Комусь погано, а комусь добре. Mm. Це цифра оптимістів, і цих людей не треба вчити оптимізму. Цих людей не треба вчити почуття гумору. Якщо вони не проявляють це, ці якості у собі, це значить, що щось пішло не так. Бо це їх встроєний скіл такий. Чотири. Чотири дуже а, така тверда, така основательна циферка. А, це люди, які все вміють розрахувати. Розрахувати. Економісти такі, вони знають, отут сто, е, коштує стільки, а тут коштує стільки. То я порахую і візьму, мабуть, отут. Це такі е, люди, вони е, матеріальні такі і знають, як вигоду дістати. Знаю, як вигоду дістати. Це четвірка. П'ятірка, це. Як то шило. шило. П'ятірка вона про розвиток, вона про свободу. Це люди, які не можуть сидіти на місці, їм потрібно щось вивчати, їм потрібно кудись бігти, їм потрібно щось читати, їм потрібно мандрувати. Тобто вони дуже такі швидкі-швидкі. Шість. Шість це про гармонію, шість це про заботу, шість це про сім'ю. Така дитина. Із такою шість, шість у кого шість. Вона тягне додому цуценятко або кошенятко, і вона хоче про нього с якось заботу проявляти. Вона хоче, а потім вона може також і зі своєю парою також поводитися. Це шість. Сім. Сім. Це, мабуть, таке саме загадкове, якесь, мабуть, таке саме духовне, саме духовна така цифра. Це люди, які не дуже люблять, коли їх оточує багато людей. Це люди, коли, яким ну зовсім комфортно бути наодинці. Це люди, які люблять щось вивчати, в щось углублятися, такі собі пінкертони чи Шерлок Холмси. Це такі mm -hmm. така риса. Вісім. Вісім це люди, які люблять гроші. Це люди, які люблять гроші, і вони ще й вміють цими грошами користуватися. Вони знають, що якщо я отак вкладу гроші, то вони ще проценти дадуть якісь. Mm -hmm. то, це люди, які люблять статус, комфорт, і все це купляється за гроші. І дев'ять 9, 9 це люди, у яким дуже добре проявляти у своєму житті такі риси, як відкрити серце. Це про любов, про любов до всіх, до всього світу, до всіх людей. Це про прийняття, це внутрішня сила, і тому там, де інші циферки впали, і їм тяжко піднятися. То дев'ятка впала, отряхнула коліна, встала і сказала: ну я піду далі. Так ну це, ну це якщо коротко, як звичайно, що тут не повна може бути дуже, дуже але але основні риси якісь є. Якщо в людини є. часом чогось не вистачає, і з того, що ви сказали, ну можливо, якась цифра не відповідає тому опису, то про що це свідчить? Як ви казали, щось пішло не так? Це що означає? Дивіться а. У карті нумерологічній карті людини там дуже багато цифр. Це як е, мобільний телефон. Його китайці зібрали якось там, е, і там впаяні якісь плати. І він там у нього монітор, тут камери, тут вспишка, Чи... І ми роздивилися. Одну там спишку, якусь по вспишці судити про весь мобільний телефон дуже тяжко, тому що це важлива комбінація. А комбінація це багато, багато багато різних цифр, які входять у нашу таку цифрову зборку. І якщо ми їх прораховуємо, то вже тоді більш-менш ми можемо дивитися, що це за людина, які у неї здібності там є, на що їй спиратися. Це дуже такий складний і великий розрахунок. Ми роздивилися тільки одну таку. Маленьку детальку, але теж, теж дуже важливо. Важливо. Пане Сергію, з чаєм, Дякую. і далі будемо спілкуватися саме про те, як же ефективно використовувати знання з нумерології. Можливо, нам вони в чомусь допоможуть. Чи можна може будь-яка людина використовувати, дивитися, що в неї там є, які можливо кращі боки, на що треба спиратися, і до чого йти в майбутньому? Звичайно, зараз е, інтернет. Настільки видає багато інформації, що будь-яка людина може зайти в інтернет, в Гугл, загуглити номерологічний розклад чи номерологічна карта, він щось там розчитає, є якісь боти, які зможуть розрахувати це. Але це як ну, щось заболіло. Людина захворіла і в неї щось болить, і вона відкрила гугл, як це лікувати. Зламала пальця, як лікувати палець. Можливо, і самій, але краще піти до людини, яка цим живе, яка кожен день з цим стикається mm -hmm. у своїй професійній діяльності, і там а, буде більш кращий результат від цього. А так, звичайно, може кожен користуватися цим трансформаційні ігри. Ви ще цим займаєтесь, і а, часто люди змінюють все, змінюють своє життя через саме через гру дивляться на себе з іншого боку так. і бачать, що є помилки, і можливо їх. Би треба було виправити і вирішити якісь ситуації, але допоки вони не знали, що є такі ігри, вони не могли цього зробити. Це справді так працює. Трансформаційні ігри це ще такий а, шматочок моєго життя. Дивіться, а, люди грають з самого дитинства. Ігра це те, що не треба а, вимушувати людину робити. Бо здорові дорослі дядьки граються у футбол, у баскетбол, у лі. На що? задоволення. Так, трансформаційна гра це задоволення і користь. Ми граємо і розбираємося із собою. Гра показує нас, нас самих, але у грі можна ризикнути. У житті ризикнути страшнувато, а у грі можна ризикнути. І а якщо я зроблю отак, то так, а якщо отак, то отак. Далі ми вибираємо той сценарій, який нам підходить, і вже наша задача втілювати його в життя. І що так можна, граючись, які, за якийсь час розробити ситуацію, з якою, можливо, ви би ніколи е, в звичайному житті ну, не ризикнули, можливо, можливо, можливо би залишили це все, так? Звичайно. І не спробували. А тут ви пройшли, побачили, що нічого страшного не ставилося, розібралися. Це ж ми граємо. Я кажу, ми зараз пограємо. Ми просто, по... нічого не ми просто кубік бросаємо, фішечку переміщаємо все. Ми просто граємо. А там воно саме щось таке. І як потім, як люди змінюють своє життя, і чи можуть вони справді виправити те, що треба було зробити вже давно? Звичайно, можуть, але все е від бажання людини. Е гра дає сценарій. Такий сценарій можливий, такий сценарій можливий. Такий. Людина дивиться, вибирає, що робити далі. Людина приходить з гри. І якщо а, вона прокидалася у 10, а хоче прокидатися у 6, а наступного дня вона ну, знову прокинулася у 10, що вона змінила? Та нічого, вона сходила на гру, подивилася, як можна отак, отак, отак. І все. Якщо вона буде бачити, що ж буде після того, як вона прокинеться звичайно, о шості, і звичайно. чим завершиться її повноцінний день, можливо, вона її тоді внутрішня захоче... мотивація. Її так. внутрішня мотивація, і цим ми завершуємо гри, гру. Ми дивимося сценарії, а потім що я з цього буду mm -hmm. мати? Яка в мене буде вигода в житті? Що я получу після того, як піду з цієї гри? Якщо людина буде робити, життя зміниться точно. Насправді такі сценарії і, взагалі, такий розрахунок він дуже складний. Це не так просто. Як ви вважаєте, отака от відповідальність, коли ви берете на себе відповідальність за ту людину, яка не могла раніше? Нічого зробити в своєму житті, а зараз зробила. А, наскільки вам це вдається, і чи ви потім почуваєте облегшення, і чи ви потім розумієте, що ви ще зробили добре для цієї людини? Ви знаєте, у кожного з нас своя доля, у кожного з нас свій шлях. І якщо людина звертається, трансформаційна гра це такий психологічний момент, і в ньому я. Просто приводжу людину на психологічну консультацію через інструмент гри. Е, нумерологія це е, такий психологічний і трошечки ще містичний момент, але більш таки все, все, все таки психологічний. І якщо людина відчула полегшення, а я її до це до цього веду, і я е, моя мета дати їй сили. Дати їй те, чого їй не вистачає. І е, якщо я бачу, що вона отримала те натхнення, якщо вона отримала радість, вона вже посміхається, вона каже, так, все завтра я буду робити інакше. Далі я ще трошечки її підтримую, там десь тиждень і дивлюся. І якщо зміни йдуть, якщо вона довольна, я теж дуже щасливий. Пане Сергію, наостанок хочеться почути від вас побажання для нас, усіх для українців. Можливо, ви через те, що бачили вже і долі людей, і бачили, як люди змінюються що можуть зробити, то ви і допоможете зараз також ну, не залишати питання, так? а вирішувати, щось робити. І тоді все буде змінюватись. Я побажаю. Я вже казав, що українці нація, у якої от Таке зне чувство по гумору, і я бажаю вам, шановні українці, залишайтеся із цим гумором. Бувають ситуації тяжкі, а бувають і ще тяжчі, а бувають легші. Гумор допомагає нам у будь-якій ситуації триматися. Я побажаю вам терпіння, я побажаю вам натхнення, і я побажаю вам віри, віри у себе, віри в Україну. Віри у перемогу. Нехай вам щастить. Сергій Ляни був сьогодні. В нашій студії дуже дякуємо. Чудові побажання Ми почули. Дякую. І так хочеться, щоб українці справді були кращими ніж учора і були щасливішими. І справді, щоб віра нас тримала. Ми зустрінемося за декілька хвилин.